Вітаю вас, шановне господарство. Сьогодні ми пропонуємо вам вандровку не тільки в минуле, але й у альтернативний світ, де є місце вовкалакам, русалкам та іншим істотам. А просто дитяча лічилка може перетворитися у реальну магічну замову. Щиро запрошаємо разом з нами на крилах цмоков наперед до зорок. Протягу життя чоловік покидає частки своєї душі у різних місцінах, речах, подіях. Часом це нечто добре, як родний дом чи дорога особа. А часом нечто сумне, як смерть близького чоловіка чи зрада. Але наприкінці завжди залишається тільки одна частка, і менавіта в ній кроється сама сутність чоловіка. Ніхто не знайде
сякери, як з молота. На сім частин було серце розколота. За полымя ярчей, за сонце гарачей, і дорожей за золота. За полымя ярчей, за сонце гарачей, і дорожей за золота. Була серцем вимута, меншая частка була серцем вимута. Ти мовкам в темном лісі покинута, мовкам. Прыгаєш з моїх вашей шасткой, другой легче глибокое в озеро кинута. Прыгаєш з моїх вашей шасткой, другой легче глибокое в озеро кинута. Сярод беларускіх міфічных істот, якія жывуць па-за домам чалавека, асаблівае месца адведзена русалкам. У полі, у гаі, у лесе, у рацэ ці ў возеры яны ўсе розныя. Сярод іх сустракаюцца не толькі маладыя дзяўчаты, але і маладыя хлопцы, і нават маленькія дзеткі. Па сваёй сутнасці яны зусім не злыя і вельмі любяць забаўляцца з жывымі. Раз на год яны могуць пакідаць свае сталыя месцы побыту, каб хадзіць сярод жывых, гуляць з імі, жартаваць. Але апошнім гэта не вельмі падабаецца. Крися
чужим дворе не кажись. Тебе тут не век жить, а неделю быть. Приступай в реку глубокую, а трава высокая. А я сильно отразись, родяница, уйдись. Покажись, детка тишиная. Давайте полем полем. Гаем, гаем, гаем. Кружим, кружим. Смуток разгоняем. Я упевнений, що кожен з вас у дитинстві уявляв себе принцесою чи рицарем. Ви пужали один одного містичними пачварами, але не кожен з вас ведав, що коли саправди повірить в уявне, яно може стати абсолютно реальним. Thank you.
крізь призму стагоддів до наших часов дійшли тільки відголоски середньовічної музичної культури. Так, наприклад, з крижацькими походами від самих Балканів проз усю Європу від музики до музики передавалися мелодії іншоземних танців. Але навіть у сучасній інтерпретації можна відчувати усю моц і багаття історії. Наступним твором ми розповідемо вам історію про одну вельми незвичайну істоту, одночасово і боцького, і демонічного походження. У сучасному балканському фольклорі її лічать старухою з клюкою, яка краде діток, каб потім їх з'їсти. Але на початку часов її шанували як богиню, яка сплітає льоси людей. І ім'я її Дімна-Юда.
кричала. Звідти бойки мама заможе, не може ні. Беларускай міфалогіі ваўкалак істота вельмі неадназначная і нешчаслівая. Часцей за ўсё імі станавіліся тыя, хто перашкодзіў ведзьмару ці самому чорту, але былі і тыя, хто станавіўся пачварай па сваёй уласнай волі. Ось толькі мала хто ведаў, што зноўку стаць чалавекам не так проста, а часам і зусім немагчыма. Thank you.
терпел, я отрывал, я шагу подставлял, и вот я в боротьбе, бо шаги только две. Господа, не скрывал, злом на злом отказал, час пришел. Крыжи, без подману, без лжи, перекульнуться праздно жить, земля сырая, не дрыжи. Сук, переворот забыла. Сук, переворот забыла. Сук, переворот забыла. Сук, переворот забыла. Ритворы не знаем его. Сёння мы пабывалі ў розных краінах, часах, сусветах разам з вамі. Вялікі дзякуй вам за гэта. Але наш шлях працягваецца на крылах цмокаў наперад да зорак. Thank you.
seduta. Tonight the stars will disappear behind those heavy clouds of dust.